У Лондоні на аукціоні виставили зошити з замальовками перших костюмів Дарта Вейдера з фільму «Зоряні війни». Він належав британському художнику Джонові Молу, який у 75-76 роках малював ескізи убрання майбутніх героїв культової кінострічки. Окрім відомого чорного костюма Дарта Вейдера, Мол придумав одяг і для головного героя Люка Скайуокера. Початкова ціна лота становить 130 тисяч доларів. Аукціон відбудеться наступного тижня.